Для чого свічки на могилах? Для чого вмерли всі вони? Вони, мов янголи на крилах, звільнили нас від сатани. До чого мовити глухим і сліпим поневірякам, коли не хочуть чути одного? Лишень коли померла сотня від жадоби хряка, відкрились очі в кожного. Їх смерть для нас гіркий здобуток, що зробить зрячими всіх нас. Тепер потреба відкривати вуха, поки повстати ще є час.